За останній тиждень захворіло 1176 осіб, в тому числі 46 дітей. Одужало за останній тиждень 2849 пацієнтів, в тому числі 33 дітей. За останню добу по місту Одеси захворіло 128 осіб, в тому числі 16 дітей. На теперішній час хворі 3780 осіб, з яких 112 дітей. Амбулаторно лікуються 3583 особи, в тому числі 73 дітей. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 та з підозрою 265 пацієнтів, в тому числі 41 дитина. Хочу нагадати, що найкращим захистом від коронавірусу є вакцинація. Станом на 17 січня двома дозами по місту Одеси щеплено майже 484 тисячі осіб. Третю та бустерну дозу отримали 2334 особи. Зараз вакцинальну кампанію по місту Одеси забезпечують 22 тимчасових стаціонарних пункти щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації населення, які працюють кожного дня з 9 до 18 години, а на вихідні працюють з 9 до 20 години. Пункти вакцинація проводиться на вибір вакцинуючого чотирма вакцинами – CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna. Вакцини є в наявності в достатній кількості. На сьогоднішній день вже провакциновано 2250 дітей віком від 12 до 18 років. За останні два тижні, не дивлячись на святкові дні, всі центри масової вакцинації працювали кожного дня та працюють в штатному режимі.